До норвезької армії призиватимуть дівчат. Відповідний закон ухвалив парламент країни. Обов'язкова військова повинність для представниць слабкої статі почне діяти з нового року. Військомати чекатимуть на дівчат, яким виповнилося 18. Служитимуть вони 1,5 року. Жіноча половина країни новину сприйняла схвально. Там десятиліттями борються за рівноправ'я чоловіків та жінок. Тож Норвегія стала першою європейською державою та першим членом НАТО, де пішли на такий крок. Обов'язковий призов слабкої статі до війська існує в Ізраїлі та М'янмі. Крім того, у багатьох країнах світу, зокрема й в Україні, жінки можуть служити на добровільній основі.